Вимоги до претенденток на статус опорної школи були достатньо принципові, але Старосинявський освітній заклад із назвою НВК ЗОШ 1-3 ступенів гімназія іспит склав. І тепер замість відпочити на лаврах, освітяни клопочуться іншим, як до кінця року освоїти надані урядом 2 мільйони 400 тисяч гривень. Власне, витратити їх є на що, каже директор тепер опорної школи. Наш навчальний заклад з 1973 року ще, по суті, капітальний ремонт не робився. Були такі роки останні, що нам ні копійки не давали ні на ремонт, а обладнання, то взагалі я навіть не знаю, коли ми закупляли. Тож педагоги, хоч строки й стислі, все одно намагаються діяти виважено і не відступати від умов державного конкурсу. Тож кошти, яких нарешті дочекалися, витратять так. Плануємо на 1 100 000 використати коштів на замінення пластикових вікон і наружних дверей. Це що стосується енергозбереження. І також 600 тисяч – капітальний ремонт спортивної зали та актової зали. Ще 700 тисяч піде на закупівлю сучасних кабінетів. У відділі освіти, порадившись із вчителями, вирішили придбати кабінети української мови літератури, англійської, фізики, хімії, біології та інформатики. В останньому з перерахованих є 10 комп'ютерів, строк експлуатації яких вийшов 2 роки тому, і машини вже морально застаріли. Крім того, комп'ютерів на всіх учнів у класі елементарно не вистачає. Ми живемо в інформаційному суспільстві, з яким ми в ногу йти не можемо. Воно нас випереджає. Урешті кабінетів також чекають якісного оновлення, бо матеріально-технічна база востаннє поповнювалася ще десь на початку 80-х років минулого століття. Приладдя бережуть, латають і перелатують, але все колись закінчується. Тож усьому новому педагоги радіють невимовно. В нашій громаді дуже ж навіть відстали ми. Я рахую так, що дитина повинна вчитися на всьому новому. Те, що застаріле, це не для дитини. Щоправда, не в усіх освітян об'єднаної територіальної громади є привід радіти. 2 навчальні заклади через занадто малу кількість старшокласників втратили 3-й ступінь. Так сталося і з Поплинецькою школою. Цей 11-й клас у Поплинецькій загальноосвітній школі 1-2 ступенів уже порожній. Тому що з 1 вересня ці діти ходять в іншу школу. Їх возять в Адампір. 10-класників тут мало б бути 3, 11-класників – 4. Тепер усі вони шкільним автобусом їздять в Адампільську школу, де вдалося зібрати повнокомплектні класи. Це позиція соціологів, це позиція експертів, і це наша позиція відділу освіти. Якщо в класі навчається 1-2 дитинки, немає комплектного класу, ну про який рівень знань ми можемо говорити таких навчальних закладів? Немає конкуренції. За якихось 3 тижні учні адаптувалися в новій школі, каже теперішній класний керівник випускників. Зразу було видно, що вони трошки переживають. Переживали їхні батьки, бабусі, особливо, як тільки їх сюди привели. А потім день, другий, і я бачу, що вони дуже гарно звелися і дуже гарно подружилися. Світлана Поробок, Максим Захарченко із Старосинявського району для інформаційного випуску.